Сьогодні ми ще раз і ще раз ознайомимося з роллю холінолітика тривалої дії в терапії пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень. Тонус гладкої мускулатури обумовлюється рецепторним апаратом бронхів, який складається з бета-адренорецепторної ланки і М-холінорецепторів парасимпатичної нервової системи. Бета-2 адренорецептори розташовані переважно в середніх та дрібних бронхах. І бета-2 адренорецептор – це мембранний рецептор, який містить 413 послідовно розміщених амінокислот і формує 7 домен в мембрані клітини, зокрема в гладкій мускулатурі бронхів. Вони, стимуляція бета-2 адренорецептів призводить до бронходилатації. М-холінорецептори розташовані переважно в великих та середніх бронхах. Відомо 5 типів М-холінорецепторів. Найбільш вагомими і найбільш вивченими є мускаринові рецептори першого, другого і третього типу. Зокрема, найважливішим є М3 холінорецептор, який знаходиться безпосередньо в гладких м'язах бронхів та бронхіальних залозах. Є також позам'язеві М3 рецептори. Їх блокада призводить до бронходилатації та зниження секреції слизу. Таким чином, бронходилатаційний ефект забезпечується стимуляцією бета-2 адренорецепторів, тому препарати називаються бета-2 симпатомімети або бета-2 агоністи і блокадою М3 холінорецепторів, антихолінергічні препарати. Основним парасимпатичним нейромедіатором в дихальних шляхах є ацетилхолін. Відомо всім, що ацетилхолін, стимулюючи М3 рецептори в легенях, викликає спазм гладких м'язів бронхів, гіперсекрецію слизу і компоненти запалення. Тому дуже важливо є впливати на блокаду М3 рецепторів. Незмінним компонентом в схемах лікування стабільного хозел вже більш ніж десятиріччя є холінолітики тривалої дії. Якщо раніше пацієнти мали змогу користуватися лише М-холінолітиком короткої дії, то тіотропіум як перший препарат на світовому ринку серед М-холінолітичних препаратів вже понад 20 років є найбільш вагомим у веденні стабільного перебігу хозел. Що це означає? Що пацієнти з хронічним обструктивним захворюванням легень здебільшого звертаються до лікаря у період загострення. І найважливішим моментом є розуміння того, що хозел потрібно лікувати безперервно. Так само, як лікувати гіпертонічну хворобу чи цукровий діабет. І одним із основних препаратів для лікування саме стабільного перебігу хозел є холінолітики тривалої дії. Холінолітики тривалої дії, тіотропіум, зокрема, має найпереконливішу доказову базу серед бронхолітиків тривалої дії, що визнано у протоколах лікування. Тіотропіум зменшує загострення та пов'язані з ним госпіталізації, покращує симптоми і статус здоров'я, а також ефективність легеневої реабілітації, чому на нинішньому етапі приділяється велика увага. Кількість досліджень з тіотропіумом є дуже великою, але виділяють так звані епохальні дослідження, і серед них, напевне, найтриваліше дослідження, яке має назву «Апліфт». Ми в веденні таких пацієнтів упродовж багатьох років користуємося як міжнародними настановами, так і нашими вітчизняними протоколами.
На сьогоднішній день відома лікарям версія протоколу GOLD – це ВОЗівська програма, ВОЗівська ініціатива зведення хронічного обструктивного захворювання легень, яка працює з 2001 року і щорівно оновлюється, а також не втратив своєї чинності і останній протокол з хронічного обструктивного захворювання легень в Україні 2013 року, незважаючи на те, що більшість протоколів з основних нозологій з 1 вересня 2023 року втратила свою чинність. Комбінована бронхолітична терапія, зокрема бронхолітиками тривалої дії, які поєднують антихолінергічний препарат і бета-2-агоніст тривалої дії, це переважний вибір для стартової терапії у більшості пацієнтів. Звертаю увагу лікарів, що раніше для класифікації пацієнтів з ХОЗЛ використовували 4 групи, так званий квадрат – групу A, групу B, групу C, групу D. В останній версії GOLD 2023 року група C і група D об'єднані в групу E, і це пацієнти, які мають достатньо великий ризик загострень і фактично за останній рік 2 і більше загострення або 1 госпіталізація з приводу важкого загострення. Стартова терапія таких пацієнтів розпочинається відразу комбінованим бронходилатаційним препаратом. Бронхолітики тривалої дії є основними, є ключовими. Іншими словами, їх називають препаратами першої лінії лікування хронічного обструктивного захворювання легень. І серед них холінолітик тривалої дії є основою лікування. У пацієнтів зі сікою задушкою, можливо, пацієнту, про якого доповідав попередній доповідач, потрібно зробити дообстеження, оскільки тривалий стаж куріння понад 15 пачку років, і, можливо, задишка його зумовлена і коморбідним станом. Йому, можливо, потрібно діагностувати, чи немає у нього ще і ХОЗЛ, який також може посилити задишку у пацієнта з кардіологічною патологією. Тобто у пацієнтів зі стійкою задишкою, які застосовують лише один бронхолітик тривалої дії, в лікуванні слід додати інший препарат. Використання бета-2-агоністів тривалої дії з інгаляційними кортикостероїдами, згідно останніх документів, використовується у лікуванні пацієнтів ХОЗЛ, проте є окрема ніша, яка враховує наявність чи присутність атопії в анамнезі, яка враховує рівень еозінофілів в периферичній крові. Вивченішим препаратом, як я вже сказала, є сполукатіотропії, препарат Спірива, який багаторазово перевірений у клінічній практиці. Понад 200 клінічних досліджень проведено з цією сполукою і було показано зниження ризику смертності від усіх причин, покращення функції легень і зниження ризику загострень хронічного обструктивного захворювання легень. Тіотропій є високобронхоселективним холінолітиком тривалої дії, і ви бачите, що найбільша тропність є до М3 рецепторів, і період напіввиведення становить понад добу 34,7. Тобто це свідчить про те, що достатньо один раз на добу успішно застосовувати спіриву. Таким чином, спірива високоселективний по відношенню до М3 холінорецепторів, швидко звільняється зі зв'язку з М2 рецепторами, і в дослідженні, в цьому епохальному дослідженні Апліфт довів не тільки можливості зменшення проявів хвороби, а й сповільнення швидкості зниження ОФВ1 впродовж 4 років. Тіотропій блокує М3 рецептори і таким чином запобігає бронхоконстрикції та гіперсекреції слизу, оскільки блокує ацетилхолінову стимуляцію і забезпечує бронходилатаційний ефект.
Спірива зменшує гіперінфляцію. Це неминучий патогенетичний момент формування хронічного обструктивного захворювання, який наступає після повітряних пасток, гіперздуття легень. І фактично, як показано на цій діаграмі, порівняно з плацебо, вже на 28-й день терапії ми бачимо зростання основного маркера, який свідчить про бронхообструкцію, об'єм форсованого видиху за першу секунду, збільшення інспіраторної ємності легень і зменшення функціональної залишкової ємності. Те, що говорить про зменшення гіперінфляції. Як я вже сказала, загострення відіграють важливий короткостроковий і довгостроковий вплив пацієнтів з ХОЗом, оскільки при загостренні суттєво зростає симптоматика, інтенсивність задишки та іншої бронхогеневої симптоматики, що призводить до зменшення активності, до збільшення детренованості, пацієнти починають себе шкодувати, все це призводить до зменшення переносимості фізичних навантажень і збільшення інвалідності, збільшення частоти госпіталізації, а все це є предиктором смертності. Тому в численних дослідженнях було показано, що тіотропій переважає моно- та подвійну терапію у зменшенні ризику помірних та тяжких загострень ХОЗЛ. Зокрема, в дослідженні Містраль на 39%, в дослідженні Апліфт на 17% зі стандартною терапією, в дослідженні Поет на 28% порівняно з бета-2-агоністом тривалої дії сальмотеролом, в дослідженні Інвегейтер в порівнянні з індикатеролом, це ультрапролонгований бета-2 агоніст, і в дослідженні Спарк порівняно з іншим емхолінолітиком тривалої дії глікопіронію. Дослідження Шайн показана статистична несуттєва різниця між кількістю помірних та тяжких загострень за 26 тижнів, тобто за півроку, на фоні лікування тіотропієм порівняно з комбінацією глікопіронію і індикатеролу. Це комбінований бронхолітичний препарат. А у дослідженні Декрамер тіотропій мав співмірну ефективність щодо тривалості періоду до настання першого загострення, як і фіксована комбінація умеклидініум і валентерол. Це ще один комбінований препарат, який містить бета-2-агоніст тривалої дії валентерол і емхолінолітичний препарат умеклидініум. Довгострокові ефекти від базисної терапії за допомогою бронхолітиків тривалої дії, що містять тіотропій, показали, що здійснюється контроль ризику загострень. І дослідження Апліфт продовжують вчені аналізувати, і так званий проводиться субаналіз цього дослідження. Таким чином, тіотропій під торговою назвою спірива, який увійшов в програму «Доступні ліки України» пацієнтів з ХОЗЛ з кінця 2022 року, незважаючи на складну ситуацію в Україні, і став доступним складним пацієнтам з складною обструктивною патологією легень, показано, що ефективно впливає на основні цілі базисної терапії. В першу чергу знижує виразність задишки, чого найбільше чекають наші пацієнти, на 34%. Знижує ризик загострень на 35%. І знижує ризик смертності від усіх причин на 34%. Дуже важливим у призначенні інгаляційного препарату є правильний вибір доставкового пристрою. Такого, якого сила вдоху пацієнта має забезпечити достатнє депонування в дихальних шляхах. Адже завданням інгаляційної терапії є доставка лікарського препарату в дихальні шляхи. І існує залежність між ефективністю лікування і повнотою доставки лікарського засобу до органу мишені. І для бронхорозширюючих препаратів ця залежність є лінійна. І незважаючи на, здавалося би, таку простоту проведення інгаляційної терапії, потрібно враховувати, що препарат, який інгалюється в складі повітряного потоку, проходить складний шлях
до місця його відкладення та дії. І на осадження частинок на поверхню дихальних шляхів впливають такі параметри, як діаметр та маса часток, досягнення аерозольного розміру часточок діючої речовини, тривалість дихального циклу і, як я вже сказала, швидкість повітряного потоку під час вдиху. На сьогоднішній день у світі віддається перевага сухопорошковим інгаляторам, для яких не потрібна координація між вдихом і натисканням власне на речах для продукування хмаринки. І сухопорошкові інгалятори активуються вдихом і потребують зусилля на вдосі від пацієнта. І потрібна певна оптимізація, оптимальна швидкість повітряного потоку під час вдиху для дезагрегації та перетворення порошку на аерозоль з необхідним аеродинамічним розміром аерозольних часточок. Найоптимальніше – це розмір від 2 до 5 мікрон. І частина сухопорошкових інгаляторів потребує оптимальної швидкості повітряного потоку під час диху понад 60 літрів на хвилину. Це достатньо велика швидкість. А недостатня швидкість повітряного потоку не дозволяє пацієнту якісно приймати призначені медикаменти. Тому чимало пацієнтів з ХОЛ мають труднощі з дихом через гіперінфляцію легень. Тобто, коли пацієнт скаржиться, що він не може ні вдихнути, ні видихнути. І для амбулаторних пацієнтів це кожен з 5. 52% пацієнтів з госпіталізованих із загостренням хозел. І один з 3, який виписується зі стаціонару після загострення, теж не можуть досягти оптимальної швидкості вдиху понад 60 літрів на хвилину. Таким чином потрібно обрати інгалятор, який не буде вимагати від хворого надмірних зусиль. І дозований сухопорошковий інгалятор Handy Haler потребує лише 30 літрів на хвилину оптимальної швидкості повітряного потоку під час вдиху. І саме епоха тіотропіуму розпочалася з того, що тіотропіум пропонувався в цьому доставковому пристрою. І саме спірива з цим доставковим пристроєм є включена в програму «Доступні ліки України». Сам пристрій Handy Haler простий у використанні, і відсоток пацієнтів, які правильно зробили інгаляцію вже в перший день після інструктажу, суттєво є дуже високим. З другої проби практично всі пацієнти вже можуть оволодіти цим пристроєм. На щастя, наказ номер 555 МОЗ України від 2013 року дає змогу правильно побудувати діагностику пацієнтів з ХОЗЛ і призначити адекватну терапію. Звісно, що цей наказ вже має 10 років, тому щорічно ми проводимо освітні програми для лікарів загальної практики, де знайомимо лікарів з новинками, новими алгоритмами діагностики і лікувальної тактики, які пропонує ВООЗівська ініціатива, ВООЗівська програма GOLD. З 27 жовтня, вже скоро буде рік, від 22 року, згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я, тіотропіум бромід в пристрої Handy Haler доступний в програмі «Доступні ліки України». Дякую за увагу.